Мій позивний Махно, командир інженерно-саперного взводу. Поздоровкатись з Святим Петром. Там, якщо ти наступив, воно одразу спрацює. Ці міни, які використовуються в нашій зоні і в усьому світі, спрацьовують від натискання. Є міни-сюрпризи, які спрацьовують, коли ти знімаєш навантаження, але вони використовуються як міна-сюрприз, міна-ловушка. Вона ставиться під, наприклад, або міну ТМ протитанкова, або під якийсь предмет, який, ну там може бути цінні предмети, наприклад, там, вода, алкоголь, ну, який має таку масу, щоб вона була в нажатому стані. Коли ти піднімаєш предмет, вона вибухає. Ну, до 3 місяців це, щоб він просто мав якісь ази. Навчання проходить постійно. Це і курси, і своя робота, і Ютуб, все. Ну, в Ютубі дуже багато каналів, які розбирають іменно саперну справу. І орковські, і наші, так що там дуже багато інформації. Ну. В даній ситуації ми більше займаємося мінуванням і інженерною розвідкою. Розмінування, я думаю, що буде трошки пізніше. Інженерна розвідка – це знаходження, позначення безпечних шляхів переміщення техніки, особового складу. Щупи, лопата, ну, все, що потрібно для роботи, те все використовуємо, все тягнемо на собі. Що я особисто, ну, так як я все-таки командир, я йду старшими групи, це що? Рація, самий необхідний інструмент, який потрібен буде, це кусачки, це мультитул, там, щуп також є, бінокль, ну це чисто моє. Коли йдемо по посадці, то да, там, сокира, мачете. Там, де є метал. Потрібно, щоб був метал. Є деякі види вибухових пристроїв, де метал почти повністю відсутній. В основному це імпортного, це італіянські, американські міни, але це можливо також зробити і саморобні вибухові пристрої, де, вибачте, металу було дуже-дуже замало. Після роботи. Тому що на роботі руки не повинні тремтіти, там на адреналіні шаришся так, а вже коли приїжджаєш додому, бувають такі випадки, що да. Або особливо, коли там довгі завдання, що там неділю-дві, потім, коли приїжджаєш в спокійну обстановку, тоді адреналінове похмілля йде, тоді вже, да, тоді вже важко. В основному ми їх знищуємо, тому що злий геній, так сказати, може зробити таке, що там дуже багато всяких сюрпризів. Ой, це треба, можна Біблію написати. Під міни ставляються міни-ловушки, міни-сюрпризи. Це, під, наприклад, під протитанкові міни. Ставиться міна, яка на виду. Ти підходиш, а кругом неї стоїть ще декілька мін, які виконують функцію ловушок. По факту всі протипіхотні міни. Протипіхотні міни, міни дистанційного мінування, знешкодити, ну, кажуть, що можливо, але це заборонено. Ми потрапляли під самі факти дистанційного мінування. Це коли із реактивних залпових систем вони розкидаються, ми попадали під міни ПОМ-3, вони падали нам точно на голову. Ну, просто нам так повезло, що вони не встигли стати на бойовий звіт. Там просто проходить 2-3 етапи, піропатрони спрацьовують, і далі вона працює по принципу охоти, вона має сейсмічний датчик цілі. І на кроки людини вона спрацьовує, вибухає, і все, хана. Бували такі випадки, що приходилось брати на палку довжиною 2-3 метри, прив'язувати тротилову шашку і просто класти, щоб вона вибухом зірвалася.
Ну, дружина моя дуже гарно орієнтується в цих справах. Вона у мене волонтер з 14 року. Дуже часто вона їздила на передній край, так що я її не можу обдурити. Вона це все знає. Стараюся, якщо вже отримав бойове розпорядження, там не купатися, не бритися, ну таке. А так, не більше. Ну, нам поки ще не приходилось, але колег були такі випадки, що виходили сапери на саперів і приходилось трошки. Давайте після війни.